Ви щойно згадали пана Сирського, і от в своєму блозі ви пишете про нього, про командувача сухопутних військ Збройних сил України, як про страшний сон росіян. А можете пояснити, чому? Це звичайна і проста аналітика. Командувач Сирський, я думаю, що для російських загарбників це дійсно страшний сон. Можна страшний сон наяву, якщо навіть говорити більш конкретно. Тому що усі ті операції, де безпосередньо приймає участь пан Сирський, вони успішні для української сторони. Він надзвичайно успішно комбінує тактику так званих мілких порізів з тактикою тотальної війни, Total War. І за рахунок такої інтелектуальної стратегії вдалося не один раз уже переламувати значно більші сили супротивника, як відповідно у людському еквіваленті, так і у еквіваленті бойових машин. Тобто, звичайно, ми можемо зробити з цього висновок, що там, де пан Сирський, та там інтелектуальний рівень на відповідно супротиву російському загарбнику в рази відповідно вищий, аніж атакуючої сторони. Ну і знову ж таки, давайте згадаємо оборону, надзвичайно успішну оборону Києва. Давайте згадаємо просто історичну, я думаю, відповідно контрнаступ під Харковом, харківську так звану операцію. Думаю, вона йде у всі підручники, так мовити, військової справи. Ну і, звичайно, витіснення ворога з єдиного обласного центру, який вдалося захопити ворогу під час тимчасової окупації, це Херсону. Всі ці операції, відповідно, планував, контролював і здійснював саме пан Сирський. Тому я і роблю такі висновки, що пан Сирський максимально в темі, максимально в матеріалі, він не боїться їхати на передову, він їде в найбільш складні участки фронту. Він дуже близько спілкується відповідно з людьми на самих передових позиціях, і тому його бачення обстановки, воно найбільш насправді цілісне, а відповідно і може робити найбільш ефективні, вибудовувати стратегії в залежності саме від поточної ситуації на конкретному ділянці фронту. Так, хорошо. А що по противнику? Ну, вони отут розмістилися сьогодні, ми їх знайшли. Ну, вони не встигнули її розкрити, і тому ми дроном зависли на них, трохи, ну, завчасно це все зробили, і було пряме попадання. Я вам ще раз хочу сказати велику вдячність за те, що ви є, за те, що ви бороните нашу землю, вбиваєте ворога, і ви робите велику справу, тому що ви даєте час на підготовку резервів. Треба їх бити. І якщо мені просто бити, а пінка під зад і за кордони. Я вам хочу побажати, щоб ви виконували свої завдання і повертались до своїх підрозділів тільки живими і неушкодженими. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Вільна! Вільна! Шановні побратими, шановні товариші, шановні бойові друзі, шановні герої, тому що ви герої, ви сьогодні створили новітню історію, чергова сторінка нашої війни. І вона розпочалася, ця сторінка, буквально 3 дні тому, коли ви перейшли до наступу. Ви своїми діями вели в ступор всю російську армію, тому що росіяни не знають, де наступ, де наш генеральний наступ, що відбувається під Бахмутом, які вони вже вважали своїми і розказували, що він вже оточений, залишилось там 100 метрів, да, щоб його остаточно взяти і поставити свої прапори. Зараз ситуація абсолютно інша. Незважаючи на те, що Вагнер весь заліз в цей Бахмут, як криси, да, в цю вишиловку, ми з вами з півночі, з півдня продовжуємо наступальні дії. Ви спільно з іншими бригадами рухаєтесь вперед. Ви здобуваєте перемогу, ви наближаєте час нашої загальної перемоги, і ви даєте можливість підготуватися нашим тим військовим частинам, які будуть брати участь в наступальній операції. Тому я вам
дуже вдячний. Я вам передаю вітання від керівництва держави, керівництва Збройних сил України, Хортиці. Дякую за вашу роботу, за ваші результати, за знищення ворога підступного, який вторгся на нашу землю. І хочу ще раз вам побажати, щоб після виконання бойових завдань ви поверталися до своїх підрозділів живими і неушкодженими. Слава Україні! Героям слава! До зустрічі вам. Фортеця Бахмут тримається завдяки самовідданості та професіоналізму українських військових, заявив командувач сухопутних військ Збройних сил України Олександр Сирський. Він приїхав до бійців, які тримають оборону на Бахмутському напрямку. Генерал-полковник подякував бійцям за героїзм та вручив відзнаки. Попри всі прогнози, поради тримати Бахмут, знищувати Вагнера, знищити інші найбільш боєздатні підрозділи російської армії. Ми даємо можливість підготуватися нашим резервам, і ми готуємося самі до подальших дій. Шановні побратими, шановні друзі, зараз ми знаходимося в такий час, коли противник, намагаючись захопити Бахмут, кинув всі свої найкращі підрозділи для того, щоб добитись перемоги. А наша задача – знищити як можна більше цих ворогів і створити умови для того, щоб можна було перейти до наступальних дій. Тому треба поставити крапку по тим підрозділам ворога, які стоять перед вами. То, що ви можете це зробити, ви вже доказали. У нас є, що ми прагнемо, а прагнемо ми до виходу на кордон України. Ми прагнемо того, щоб розбити ворога, щоб він здох здесь, під Бахмутом, на інших ділянках. Ну і головне, щоб ви і надалі так зразково виконували свої завдання, а головне, щоб ви після їх виконання повертались до своїх підрозділів живими і неушкодженими. Слава Україні! Героям слава!